Розв'яжемо на рівність. х мінус 4 в квадраті менше рівне, ніж х-2 помножити на х плюс 2. Бачу, що в лівій частині цієї нерівності в нас квадрат різниці. Тобто розкриваємо дошки. х в квадраті мінус подвоєний добуток буде 2 помножити на х і на мінус 4 це мінус 8х. І 4 в квадраті це 16. Менше рівне, ніж. Тут бачу формулу а, різниця квадратів. Тому що ми множимо різницю та суму однакових чисел. Тобто, в нас буде х квадрат мінус 4. Тепер переносимо всі доданки з «х» в ліву частину нерівності, всі вільні доданки вправо. Тобто буде в нас х квадрат мінус х квадрат і залишається мінус 8х. Менше рівне, ніж мінус 16 мінус 4. х квадрат мінус х квадрат це 0. Залишається мінус 8х. Менше рівне, ніж мінус 16 мінус 4 це мінус 20. Поділимо обидві частини нерівності на мінус 1 і ще одразу на 8. Тобто, можу сказати, що на мінус 8. У нас змінюється знак, тому що число, на яке ділимо від'ємне, тобто буде х більше рівне, ніж 28. Тут можна е, чисельник і знаменник скоротити на 4. х більше рівне, ніж 5 других. І виділимо цілу частину. Це буде 2,1 друга. Х більше рівне, ніж 2,1 друга. /2. Відмітимо знайдені розв'язки на числовій прямій, відмічаємо точку 2,1 друга /2 повною точкою. У нас нерівність не строга. І оскільки х більше рівне, то всі потрібні нам розв'язки будуть справа. Х належить від 2,1 другої /2 до плюс нескінченності. Рівність розв'язана. Завдання виконано.